Екологічну акцію організували переселенці в Кропивницькому. До суботнику на Ковалівському пляжі долучилися з півсотні охочих. Серед них – харків'яни, жителі Донецької та Луганської областей. Сьогодні прибирають майданчик на Ковалівському пляжі. Один з ініціаторів акції – Богдан Пономарьов – в Кропивницькому живе з лютого. Нині координує роботу одного з гуманітарних центрів у Кропивницькому. Забрів на цей пляж також, як тут набережна недалека, тут бігаю по утрам. Да, подивився, що це місце, напевно, дуже люблять кропивничани, оскільки тут вони збираються. І вирішив, що ми могли б допомогти прибрати це місто та зробити його більш комфортним та класним до початкового літнього сезону. А ще у такий спосіб хочуть подякувати кропивничанам за гостинність, адже Кропивницький для багатьох став не просто прихистком, а домівкою. Чому б ми не долучилися до цього? Тому що нам теж треба інтегруватися у це суспільство і спільно жити. Участь в екологічних пікніках в рідному Харкові Валентин Мороз брав неодноразово. Тож до прибирання парку у Кропивницькому долучився теж. Напередодні підготував дошки, аби оновити тут лавки. Для майданчика купили ліс, обстругали його, заготовили ліс, закупили краску, знайшли інструмент. От, ну і, собственно, людей. Ми вже привикли до чистоти у Харкові, і тому ідея була гарна. Та я думаю, що ми самі сюди будемо приходити. От, п'ять же ж місцевим теж буде приємно, однак приїхали не гадити, а приїхали щось люди роблять, щось допомагають, щось, і це буде приємно всім. Одну з лавок фарбують переселенки з Лисичанська. Кажуть, це найменше, що можуть зробити для кропивничан. А ще це чудова можливість поспілкуватися, підтримати одне одного і відволіктися. Вирішили долучитися, допомогти, тому що нас місто зустріло добре, всім допомагають. Дуже я благодарна всім, хто нам допомагає, що ми тут не самі. Як би тут не було добре, домой дуже хочеться. І при першій можливості ми, звісно, я думаю, зберемося і дуже хочеться довірити. На ремонт та матеріали витратили 3,5 тисячі гривень. Для пікніку збирали донати волонтери гуманітарного центру «Територія успіху». Хто добре працює, той смачно їсть. Тож після прибирання активісти приготували куліш. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.